Вітаю вас в ефірі програми «Тема дня». За даними Центру громадського здоров'я України, на 9 ранку 9 квітня в Україні зафіксовано 1892 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 57 летальних, 45 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 224 нових випадків. Цю статистику поповнила і Херсонщина. Про ситуацію в області на сьогодні будемо говорити із гостем нашої програми. Це заступник голови Херсонської облдержадміністрації Вадим Чабан. Вітаю вас, Вадиме Івановичу. Я одразу скажу, що в другій частині програми ми будемо говорити про роботу єдиного антикризового штабу області. Поки що ж про ту ситуацію, яку маємо на цей день. Скільки в нас вже випадків і скільки людей дуже підозрюють? Дуже коротко. Станом на зараз. У нас 18 людей підтверджено захворювання на COVID-19. Одна людина померла, одна людина одужала, 7 знаходяться під підозрою на коронавірус. Я хочу сказати, що ми розгорнули роботу по опрацюванню ланцюжків контактних. Ми вийшли на темп 196 проб на вірус щодня. У нас є можливість, ми отримали з Києва остаткування, у нас є можливість збільшити ці потужності в декілька раз. Це потрібно для швидкого реагування і швидкого опрацювання всієї території з метою упередження захворювання на ковід. Це медична частина. За добу у нас 3 нових випадки. Де ці випадки? Це люди, які контактували з... Це контактні люди з Малих Копанів, і це Олешківський район. Угу. Тобто станом на зараз у нас 3 великих спалахи. Це місто Херсон, це Олешки і це Малі Копані. Яка робота буде проводитися у цих місцях? Чи будуть там заходи карантинні більш жорстокими, ніж на решті території області? Що зроблено станом вже на зараз? Угу. Зранку ми направили рейдову бригаду медиків в Малі Копані і опрацювали всі групи ризику. Це літні люди, це діти, це вагітні. Відібрано у спрощеному порядку більш ніж як 60 проб, 60 аналізів. Фахівці працювали в захисних костюмах у супроводі Національної поліції. Крім того, був проведений сплошний термоскринінг усіх мешканців села Малі Копані. В зв'язку з тим, що спалах прогресує в Малих Копанях і в Олешках, після засідання Державної комісії ТЕБ-ТНС ми також прийняли рішення про більш строгий карантинний режим для цих 2 населених пунктів. Рішення комісії ТЕБ-ТНС буде пропонувати мешканцям міста Олешки і села Малі Копані обмежити пересування по населеним пунктам з 12-ї години суботи до 6-ї години ранку понеділка. Для чого це робиться? Для того, щоб за цей час ми змогли опрацювати результати тестів, ми змогли відслідкувати ланцюжки і ми змогли перевірити всіх тих контактних осіб, які навіть не підозрюють про те, що вони контактували з потенційно хворими людьми. Це навіть не рекомендація, це вимога, яка буде до мешканців цих населених. Це буде вимога. Так? І сподіваємося, що вони не будуть порушувати ці вимоги, як це зробили. Я буду запрошувати всіх виконувати всі ці вимоги і рекомендації, бо від цього залежить наше з вами життя. Не виконали ані вимог, ані рекомендацій ті люди, про яких повідомила поліція Херсонської області. Це люди, які перетнули адміністративну межу з Кримом і залишили самовільно місце обсервації. Вони звідти просто втекли. Давайте зараз послухаємо коментар Тетяни Пшунь, речниці Національної поліції. Потім зупинимось на цьому. Давайте. 7 квітня поточного року через пункт в'їзду-виїзду з Автономної Республіки Крим до території України прибули 20 осіб, які були поміщені до приміщення обсервації. Та після проведення лікарями обстеження 17 із вказаних осіб, двоє з яких виявилися дитиною, відмовилися від обов'язкової обсервації.
Працівниками поліції було складено протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 44 з позначкою 3 за порушення вимог карантину відносно людей. Вказані особи покинули місця обсервації та направилися до місць свого мешкання. Це Закарпатська область в основному та Дніпропетровська область. Під час спілкування з працівниками поліції було встановлено, що вказані громадяни не захотіли залишатися на примусовій обсервації та сказали, що вони будуть проходити самоізоляцію за місцем свого мешкання. Працівникам поліції було повідомлено до відділів поліції за місцем проживання вказаних громадян. Наразі порушили вимоги обсервації 20 осіб на території міста Херсона та області. Всі вказані особи притягнуті до адміністративної відповідальності. Отже, Вадиме Івановичу, як так сталося, що люди змогли залишити місце обсервації? І чи всі ті, хто перетинають адміністративну межу і приїздять до нас з Криму на материкову Україну, мають перебувати на обсервації саме в Херсонській області? По тій ситуації, яку коментували представники Національної поліції, це було позавчора, і на момент дії попередньої редакції постанови у нас не було чітких алгоритмів і чітких обов'язків громадян перебувати в обов'язковій обсервації. Сьогодні оприлюднена постанова Кабінету міністрів, яку прийняли вчора, 262, здається мені, там чітко визначено, хто, чому, коли і наскільки повинен знаходитися в примусовій обсервації. Визначений порядок, визначено механізми фінансування, тобто з якихось аматорських дій це перейшло вже в чітко відрегульований механізм. Від сьогодні всі люди, які перетинають адмінмежу з АРК Крим, зустрічаються представниками наших районних державних адміністрацій, представниками Кримської національної поліції, каретами швидкої допомоги. І після заповнення всіх документів супроводжуються в місця обсервації, які визначені станом на зараз для цієї категорії людей в Каланчатському, Чаплинському, Новотроїцькому і Генічеському районах. А скільки в нас таких місць? На яку кількість людей вони розраховують? Є так звана перша черга, друга і третя черга. Так от, перша черга у нас розрахована на 2100 осіб, друга черга розрахована потенційно на 25 тисяч осіб і третя черга ще на 28 тисяч осіб. А скільки зараз осіб перебуває? Зараз перебуває, щоб бути достовірним, 28 осіб станом на сьогодні. Ми після цього, коли їх доставляють до цього місця обсервації, ми забезпечуємо охорону правопорядку, як зовні, так і всередині приміщень. Закріплюється медичний персонал, закріплюється обслуговуючий персонал. Термін обсервації 14 днів, ніяких виключень немає. Харчування здійснюється за рахунок людей, які перебувають в обсервації. Тобто державна влада повинна забезпечити можливість харчуватися згідно з тих вимог, яких бажають. Але за кошт тих людей, які? Лише за кошти тих людей. Ми за рахунок резервних фондів бюджетів різних рівнів сплачуємо вартість перебування, якщо це буде якісь готелі або інші заклади, які передбачають сплату в установлених розмірах. А потім вже з державного бюджету ми будемо отримувати відшкодування. А яким чином це відбувається? Ну, скажімо, якщо йдеться саме про харчування, їм туди доставляють продукти, вони їх купують чи оплачують обіди? Як це? Вони, є декілька варіантів. Перше, вони харчуються у закладах медичного спрямування. Вони повинні, згідно з кошторисом, потім відшкодувати ці витрати. Друге, вони мають змогу замовити продукти харчування і готові страви, да, які будуть доставлятися кур'єрами. Там є деякі обмеження, заборонено тютюнові вироби, заборонено алкоголь, а все інше можливо. Якщо людина не розраховувала на те, що вона буде два тижні перебувати в обсервації, немає на це коштів, якось ці моменти передбачені? Таких людей дуже мало, да? Це по-перше. І по-друге, ми передбачаємо можливість харчувати таких самих осіб, ми будемо розміщати в комунальних установах, де за рахунок місцевих бюджетів ми зможемо їх харчувати, але без різносолів,
Ну, тобто, звичайно, такі випадки передбачені, і ці кошти на сплату таких послуг передбачені в обласній програмі по боротьбі з коронавірусом. А суму ми можемо озвучити? Ми можемо озвучити, вона оприлюднена на сайті облради. Я не хочу перекручувати. Вадим Іванович, оскільки програма в нас сьогодні з двох частин, тому ми маємо трохи прискоритися і зупинитися ще на одному пункті. Це блокпости, карантинні блокпости, які з'явились в Херсонській області. І давайте почнемо з того блокпосту, який навпаки був знятий. Це у Генічеському районі. Чи означає це, що там послаблені вже заходи карантинні? Чи лише зняли блокпост? Дивіться, там не блокпост Генічеського був, в Генічеському було три блокпости. Угу. Коли ми отримали інформацію щодо захворювання мешканки Генічеськ, по процедурі ми виставили карантинні блокпости для того, щоб обмежувати рух, для того, щоб робити термоскринінг і так далі, тому подібне. Згідно з процедурами, коли пройшов певний час, а це два тижні з першого спалаху, і захворювань більше не було, ми після доповіді державного санітарного лікаря прийняли рішення про зняття оцих карантинних постів в зв'язку з тим, що потреби в них немає. Ми сьогодні на засіданні комісії ТЕБ-ТНС затвердили моє рішення як керівника з ліквідації НС про розташування 9 стаціонарних блокпостів, які, по суті, закривають всю область по всіх напрямках. Саме за рахунок цього ми забезпечуємо термоскринінг і порядковуємо рух громадян і транспортних засобів. Сьогодні черги там є? Зроблено окреме розпорядження, де гранично допустима черга максимум 1 кілометр. У випадку наставання такої черги є визначена процедура, яка пришвидшує рух транспортних засобів і пасажирів. Крім того, ми вивчили трафік, ми вивчили навантаження по кожному блокпосту, і на блокпосту Паса, це Антонівський міст, зараз додатково знаходиться ще один медик з піометром. І вимірювання температури там проводяться, мають можливість проводити 3 особи. 2 медики і третій – це представник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Піометри. Відповідно, 3 термометри є чи ні? Це було трудно, але починаючи за вчора, завдяки діям меценатів, спонсорів і штабу, нам було доставлено 15 нових і гарних пірометрів, які зараз зняли повністю напругу при обслуговуванні цих блокпостів. Тепер ми будемо працювати над тим, щоб пірометрів було більше, бо потрібно вимірювати температуру в місцях масового скопичення людей, на робочих місцях, в Збройних силах, Національній гвардії. Це необхідна річ, і шуткувати ми не будемо. Ну, щодо черг на карантинних блокпостах, то зверталися із цієї студії так само представники і влади, і поліції до громадян, аби вони самі не створювали ці черги, і всі мають залишатися вдома і не виїжджати зараз на природу. Нагадуємо про те, що зараз не канікули, не відпустка, а все ж таки карантин. І для того, аби убезпечувати і себе, і своїх близьких, потрібно залишатися вдома. Вадиме Івановичу, ще одне питання щодо дезінфекції вулиць, громадських місць. З цим в Херсоні, сьогодні в Херсоні вже почали дезінфікувати і під'їзди, багатоповерхівок. А от як щодо районів в області? Я вам скажу, що завдання щодо дезінфекції автомобільних доріг, тротуарів і поверхонь будівель, воно було поставлено ще з початку карантину. В невеликих районних центрах це було запущено з першого дня, але зараз у нас вимога стосовно обробки вулиць і об'єктів масового перебування людей щонайменше один раз в день, а в великих населених пунктах, таких як Нова Каховка, Каховка, Херсон, ми вимагаємо центральні вулиці і обробляти двічі на день. І це робиться. Я знаю, що на сайті Херсонської міськради є інформація стосовно руху цього транспорту. Це повністю йде відеофіксація всіх заходів. Щоденно всі райони
всі ОТГ і всі міськвиконкоми надають нам в штаб інформацію про протяжність промитих вулиць. Там, наприклад, вчора місто Херсон промило 65 кілометрів до 8 ранку. І така інформація дійсно є. Тобто такі звіти можна відстежувати? Такі звіти якщо... можна відстежувати, а питання обробки під'їздів і всього іншого, я вважаю, воно лежить на... як завдання на органах місцевого самоврядування, а також на керівниках ОСББ. Справа в тому, що всі були не готові, потім всі кинулися купувати реагенти, реагенти прибули через тиждень. Дякую міськраді, що у них були запаси хлорміських реагентів і вони надавали і як ДСНС для опрацювання, так і деяким організаціям і ОСББ. Тепер я вважаю, що кожен керівник ОСББ повинен створити запас отаких реагентів. І у випадку, якщо немає фахівців, то ми зможемо надати фахівців, ми зможемо надати хоча б ті компанії, які за рахунок сировини проведуть цю роботу. Можна звертатися і отримати цю допомогу. Я дякую вам, Вадиме Івановичу. Вадим Чабан, заступник голови Херсонської облдержадміністрації, був гостем нашої програми сьогодні. Далі будемо говорити про роботу єдиного антикризового штабу. Він запрацював в Херсонській області із початком карантину. Про те, хто може до нього звернутися, як із пропозицією допомоги, так і з проханням про допомогу, будемо говорити із гостем, якого зустрінемо після того, як ви подивитеся сюжет наших кореспондентів. Як проходить робота у цьому штабі. Зранку на складі працюють волонтери. Катерина з колегами сьогодні фасує борошно. Взагалі наш день буває різний. Одного разу ми їдемо до оптової бази, скуповуємо за свої, звичайно, кошти продуктові набори, самостійно їх формуємо та розвозимо людям. Зараз долучились підприємства Херсонщини, які надають допомогу у вигляді муки, різних круп, консервації. Сьогодні приїхали овочеві набори та макаронні вироби. І сьогодні ми формуємо тут разом з іншими волонтерами, які долучилися до нас, формуємо продуктові набори і потім вже будемо розвозити їх до людей. Катерина розповідає, щодня має щільний графік. Задля того, щоб, по-перше, попередити розпоширення коронавірусу, тобто, щоб ці бабусі не ходили до магазинів, до ринків, там якісь точки, які зараз працюють. Більше тижня ми вже займаємося тим, що кожного дня вранці ми збираємось і спочатку комплектуємо, потім розвозимо продуктові набори пенсіонерам, інвалідам, многодітним сім'ям. Від початку карантину до діяльності штабу долучились більше тисячі волонтерів. Серед них Сашко. Чоловік демонструє на камеру, що входить до продуктового набору. Це пакетик з крупами, тут є вермішель, тут є пшенична крупа. Перлова крупа, ячнева крупа, мука, пакетик з мукою і нус. Крім цього, до цих наборів ще будуть ходити овочі, як розгружали там цибуля, картопля. Тобто такий маленький наборчик, який дозволить на пару тижнів прохарчуватись, зекономити кошти. Отже, до нашої студії завітав сьогодні Олександр Паливода, координатор єдиного антикризового штабу, директор департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської облдержадміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Ми щойно побачили, як працює штаб, і давайте тепер скажемо, власне, скільки людей вже звернулося, хто ці люди, звідки вони? Штаб почав працювати 20 березня. Він був створений для координації волонтерської роботи громадських організаторів, благодійної допомоги, тих, хто бажає її надати. Багато до мене дзвінків поступило того напередодні, і аграрії сказали, треба створити антикризовий штаб для того, щоб поки приймуть бюджети районні, обласні, Кабмін міністрів прийме якісь бюджети для виділення та допомоги коштів. Тому вони запропонували нам, ми розглянули, і того ж дня був створений антикризовий штаб, протягом доби був створений кол-центр, який почав працювати та отримувати дзвінки від громадян Херсона і області.
Наші глядачі зможуть періодично бачити номери телефонів, за якими можна звертатися. А от щодо тієї кількості людей, яким вже встигли допомогти ось 20 березня, доки працюєш? Протягом цієї роботи ми вже отримали близько 3000 дзвінків. Це дзвінки про допомогу, про консультації, як діяти у різних випадках, що стосується коронавірусу. Про ті заборони, які приймає держава, ми роз'яснюємо також по телефону, як треба. Але, на жаль, наразі більше 80% питання чи просьба від людей допомогти продуктовими харчуваннями. І кожного дня цей відсоток стає ще все більше і більше, тобто просто дзвонять і просять записатися на допомогу благодійну. Я хочу про це більше ділити в цьому питанні. Воно полягає в тому, що є списки і був фільтр створений, кому допомагати в першу чергу. Тому багато людей телефонують, записуються, вже пройшло там неділя, вони дзвонять, а нам там не отримали допомогу. І якось таке обурення вони висловлюють. Я хочу спершу сказати, що на створення антикризового штабу та на життєдіяльність антикризового штабу не виділено жодної бюджетної копійки. А за чий рахунок? Да, це все за рахунок наших аграріїв та наших бізнесменів. Громадські організації, які долучилися до цього, багато волонтерів. Ми бачили Красний Крест і команда Рожкова, Садяра Мамедова, багато інших організацій, які долучилися, фермери, Всеукраїнська аграрна рада, яку возглавляє Хвостов Володимир Вікторович, асоціації фермерів. Тобто вони всі допомагають продукцію, яка вирощується в Херсонщині. Тобто мені там багато питають, а чому нема консерв там того чи... Тобто в цьому пакунку є те, що виробляється та вирощується на Херсонщині. Тому ми маємо такий склад необхідних речей, які потрібно для того, щоб вижити, та якщо такі є крайні проблеми. Ви сказали про те, що створені такі певні списки, да. Кому допомагаєте. Людина може одноразово отримати цю допомогу, чи є ті люди, які вже системні? Людина, який алгоритм роботи? Людина звертається до кол-центру, реєструється, вона може звернутися один раз. Але якщо карантин буде продовжений, чи він попадає під список соціального захисту, де ця людина, насправді там вона у тяжкому фінансовому стані, чи то є, вони втратили роботу на період карантину, то соцзахист визначає, і ми їх беремо на постійне протягом карантину постачання продуктовими набірами. Ви сказали про те, що це така благодійна допомога від наших аграріїв. Аграрії сьогодні ще мають той запас, аби допомагати. Ще вони не стихла оця хвиля? Аграрії мають запас, але їм також дуже тяжко. Але всі розуміють, для чого основна мета антикризового штабу – це подолання проблеми з розповсюдженням вірусу. Тобто ми просимо людей, щоб вони залишалися вдома. Але є такі люди, якщо вони залишаються вдома, то їм просто нема чого їсти. Тому аграрії, бізнесмени це розуміють. Щоб не було паніки, щоб люди не ходили по вулицям та не грабували магазини. Да? Такі випадки крайні, я вже розказую. Да? Тому, є, щоб вони знали, що є антикризовий штаб, що є аграрії, бізнесмени, які думають наперед про це та хочуть допомогти, щоб всі ми пережили цей карантин без паніки, без якихось таких хвилювань, щоб все Херсонщина завжди була спокійною областю, щоб вона і залишалася спокійною областю та змогла достойно перенести цей карантин. А як ця робота налагоджена у районах області? Ці пакети, вони з Херсона туди постачаються, чи там на кожному районі? При кожному районі ми вже створили свої антикризові штаби, які також створили свої кол-центри, і вони вже працюють автономно. Майже у кожному районі є крупний бізнес чи аграрний бізнес, який підставив своє плече голові антикризового штабу в районі, і вони разом співпрацюють по гарячим питанням. Вже зараз йдуть виділення по багатим районам бюджетних коштів, тому цей антикризовий штаб, він почав працювати у ту саму гарячу пору, коли ще не було виділені бюджетні кошти. І зараз продовжує, і, мабуть, буде працювати до кінця карантину. Якої допомоги сьогодні потребує сам штаб? Можливо, вам волонтери потрібні? Можливо, хтось ще може долучитись зі своєю допомогою? Ми потребуємо волонтерів, які фасують, розносять, іноді розгружають цей груз. Отаку потребу ми якось
Потрібно ще. Коли розпочинав роботу свій штаб, ми анонсували про те, що кол-центр працює з 8 ранку до 8 вечора. Зараз графік роботи змінився. Коли можна звертатися? Коли це тільки розпочалося, ще не було інших гарячих урядових ліній. Це, по-перше, зараз ми вже маємо гарячі лінії як до Кабміну, так і до Херсонської області. Тому люди можуть цілодобово звернутися на урядові гарячі лінії. А друга причина, чому попросили оператори кол-центру та сама структура, ми не встигаємо обробляти ті телефонні дзвінки, які отримуємо. Тобто дуже великий вал людей, які записуються. Їх треба опрацювати, потім надати допомогу, занести в базу, і щоб не було дублювання. Тобто тому попросили куратори, щоб робота була логічна, та це всі, хто записується, отримали пакунки. Субота-воскресіння обробляються дані, і з понеділка процес починається заново, доставка, дзвінки. Та... Тобто телефонувати можна з 8 ранку до 18 щодня, субота, неділя – це обробка той час, дана, коли не телефонуєте, ваші запити обробляються. Так. В нас майже не залишилося часу. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Давайте ще раз нагадаємо, як звернутися до вашого центру. Ще раз покажемо номери телефонів, за якими можна звернутися. І хто може до вас прийти, будь ласка. До нас можуть прийти всі бажаючі волонтери, громадські, бізнесмени, які бажають допомогти рідному краю, допомогти області, допомогти Херсонщині, щоб ми з піднятою головою змогли подолати цей карантин та не було паніки, щоб люди спокійно та вільно могли залишатися вдома та не панікувати. Я дякую вам. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Тема дня» був Олександр Паливода, директор департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської облдержадміністрації, координатор єдиного антикризового штабу. Штаб працює з 20 березня. Можете зателефонувати туди, якщо вам потрібна допомога, якщо у вас є якісь питання стосовно карантину і стосовно тих заходів, які впроваджені в Херсонській області. Також там вам можуть допомогти продуктами. І так само ви можете телефонувати, якщо вам є що запропонувати жителям Херсонської області, які зараз перебувають на карантині. Це була «Тема дня». Дякую, що були з нами, і побачимось.